Спільні та відмінні ознаки нервів верхньої та нижньої кінцівки виконала студентка 13-ї 123-ї групи Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Скобленко Софія Олександрівна. Перше, потрібно відмітити, що нерви, які йдуть на іннервацію верхньої кінцівки, йдуть від плексус брахіаліс, тобто від плечового сплетення, а нерви, які йдуть на іннервацію нижньої кінцівки, переважно відходять від крижового сплетення, але деякі також відходять від поперекового сплетення. Першою ознакою, спільною для цих двох сплетень, є те, що корінці виходять з двох відділів. Тобто ми бачимо, що в плечовому сплетенні у нас відходять корінці від 5-го спинномозкового нерву, 6-го, 7-го, 8-го шийного та 1-го грудного, передні корінці. В крижовому сплетенні у нас відходять корінці від 1-го, 2-го, 3-го, 4-го крижового та 4-го та 5-го поперекового спинномозкового нерву. Другою спільною ознакою буде те, що гілки, які відходять від цих двох сплетень, поділяються на короткі гілки та на довгі гілки. На цьому слайді ми бачимо перелік коротких гілок. Наприклад, якщо почнемо з плечового сплетення, ми побачимо дорсальний нерв лопатки, надлопатковий нерв, довгий грудний нерв – це все є короткими гілками. Якщо ми говоримо про крижове сплетення, то ми бачимо верхній сідничний нерв, нижній сідничний нерв. На цьому слайді додано більше нервів, які відходять від плечового сплетення, тому що в плечовому сплетенні відходить більше коротких гілок, ніж в крижовому. На цьому слайді видно подібність між двома нервами, між променевим нервом та між сідничним нервом. Чому так? Тому що променевий нерв буде повністю забезпечувати чутливу та рухову іннервацію задньої ділянки передпліччя та плеча, а сідничний нерв після того, як він поділиться, також буде забезпечувати повністю чутливу та рухову іннервацію на задній поверхні стегна та гомілки. Частково подібним і відмінним при цьому є іннервація кисті та стопи. Перше, ми можемо бачити долонну частину кисті та підошвову частину стопи. Ми що кисть іннервується з двох нервів. Перший нерв у нас представлений – це серединний нерв, який буде розгалуджувати свої гілки до першого пальця, другого, третього та частково четвертого, саме променевого його краю. А друга частина буде іннервуватися ліктьовим нервом. Ось він буде розгалуджувати повністю на п'ятий палець та на ліктьовий край четвертого пальця. На стопі іннервація буде подібна, але вона буде йти від одного нерву, ось тут зображено великогомілковий нерв, який буде розгалуджуватися на присередню гілку та на бічну гілку. Присередня гілка так само буде давати нерви до першого пальця, другого, третього та частково четвертого, а бічна гілка буде давати до п'ятого та частково четвертого. Подібна є іннервація на тильній поверхні кісті та на тильній поверхні стопи. Знову ж таки, тильна поверхня кісті буде нервуватися від двох нервів. Четвертий палець частково та п'ятий палець повністю буде нервуватися від ліктьового нерва, а четвертий палець з променевого його краю, третій, другий та перший буде нервуватися з променевого краю. Ось тут це зображено. На стопі ми бачимо, що ніби іннервується з двох частин, але це буде поверхневий малогомілковий нерв та глибокий малогомілковий нерв, який буде розгалуджуватися від загального малогомілкового нерву та іннервувати стопу. На цьому слайді видно подібність між двома нервами. Це шкірно-м'язовий нерв та стегновий нерв. Хоч стегновий нерв не відходить від крижового сплетення, він відходить від поперекового сплетення, але так як він іде на нижню кінцівку, я хочу його порівняти.
М'язовий шкірний нерв в ділянці плеча буде віддавати м'язові гілочки. Ось тут їх видно, багато буде віддавати м'язових гілочок, а на передпліччі буде переходити у бічний шкірний нерв передпліччя. Стегновий нерв, в свою чергу, буде в ділянці стегна давати м'язові гілки, а в ділянці гомілки переходити на присередній шкірний нерв гомілки. На цьому слайді видно відмінність крижового сплетення від плечового сплетення. В крижовому сплетенні наявний сідничний нерв, який на задній поверхні стегнової кістки буде поділятися на малогомілковий загальний та на великогомілковий нерв. Ось тут збільшена фотографія. В плечовому сплетенні такого немає. Останньою відмінною ознакою крижового сплетення від плечового сплетення є наявність литкового нерву. Він утворюється при злитті бічного литкового нерву та присереднього литкового нерву. Присередній литковий нерв відходить від великого мілкового нерву, а бічний литковий нерв відходить від загального малого мілкового нерву. Цей нерв буде йти до бічної поверхні стопи, а саме до бічного краю стопи, давати іннервацію на цей край та давати гілку на іннервацію бічного краю п'ятого пальця.